Київська Трьохсвятительська духовна семінарія є духовно-формаційним навчальним закладом Української греко-католицької церкви. На сьогоднішній день це є міжєпархіальна семінарія, яка поєднує в собі навчання студентів з різних теренів України, але готує їх для служіння в центральних і східних теренах України. Специфіка служіння священиків в центральних і східних теренах відрізняється, звичайно, від специфіки Західної України. Якщо на Західній Україні ми маємо сформовані, великі, активні громади, то наші випускники, наші священики насамперед покликані не опікуватися громадою, а творити громадою. В Українській греко-католицькій церкві в наших духовних закладах ми використовуємо 4 напрямних, щоб найкраще підготувати наших студентів до священичого служіння. Насамперед, це є духовна формація, це є навчальна формація, це є загальнолюдський аспект і це є пасторальний аспект. Всі ці 4 аспекти дозволяють кандидатові до священства розвинути в собі всі потрібні чесноти для того, щоб якнайкраще послужити тим людям, на дорозі яких вони стануть як священики. Львівська духовна семінарія – це є вищий духовний навчальний заклад, у якому навчаються семінаристи, які у своєму житті відчували покликання до того, щоб служити Богові і церкві. Навчання і освіта здобувається як в семінарії, так і паралельно в Українському католицькому університеті на філософсько-богословському факультеті. Основний акцент поставлений на дисциплінах філософії, богослов'я, вивчення Святого Письма, вивчення отців церкви. Ми маємо інші види служіння, наприклад, брати-семінаристи можуть опікуватися дітьми-сиротами в різних сиротинцях, відвідувати старших, хворих людей в геріатричних центрах. Дуже часто це служіння може відбуватися у військових частинах. Дивлячись на сучасних людей, які приймають церкву і Бога як якийсь архаїчний пережиток минулого, я вирішив, що я маю цим людям донести, що це не є так. Що Бог і церква – це не є пережиток, що це не є дань традиції, що це є набагато більше, набагато глибше, що це є наше життя. Року є між 25-35 молодих юнаків, які виявляють бажання для того, щоб вступати на навчання в семінарії. І тому для мене це є показник того, що церква наша живе, церква наша є діяльна, церква наша розвивається. Моє покликання до священства зародилося ще з далекого дитинства, саме за прикладом мого місцевого священника, який показав вірний і добрий приклад гідного душпастиря. Сучасний священник має бути в першу чергу відкритий до людей. Я теж до семінарії був у світі, працював, мав добру зарплату, проте не мав миру і спокою в серці. Я завжди відчував, що я не на своєму місці, що я ще маю дійти до того етапу, коли я справді буду щасливий і відчувати це, що от ти є на своєму місці. І оце, що я зустрівся з Богом, з церквою, і тут знайшов своє покликання, зараз робить мене дуже щасливим.